Ви знаєте, я поставила, бо в мене внук. А я думаю ще. Настрою ніякого немає. Внук Миколаєм приніс поділинку подарунок. Так що, поки що ніякого настрою новорічного немає, так що я ще думаю, ставити чи не ставити. Ні. А чому? Ну, я так не знаю, немає настрою. Угу. Я поставила. Вже поставила? Да. Ні. Чому? Немає часу. Треба працювати, заробляти гроші, піднімати економіку. Добрий день. Добрий у нас день. Нема місця, де бо ми приїхали з Харкова. Ми не коломіяни. І місця нема для ялинки, але дуже хотілося. Я навіть не можу сказати. Ми переселенці, так що ми не знаємо. Ми все одно маленьку візьмемо і поставимо. Ми все рівно для дітей поставимо собі ялиночку маленьку для радості. Ні. Ні, а чому? Зараз не до цього. Нема настрою, так? Так. Я думаю, що ні, бо як зараз ті часи не дуже гарно святкувати. Люди мерзнуть, типу, в окопах, а типу, не тупо веселиться. Напевно, що цього року ні. Як наступний рік буде все добре, то тільки за. А цього то ні. Ні, не ставлю. А чому? Не хочеться. Не буду. Нема настрою? Нема настрою через війну. Дома буду, двоє діток маленьких буду. Хоча чоловік мене вивів. Невеличку буду, діти хочеться.